абсолютно щиро за це скажу, що нещодавно я давав інтерв'ю, і ми питали стосовно, чи готові собі бізнес грати на Київ. Я вважаю, що це надзвичайно класна команда. Молода, потужна, і я впевнений, що за це футболістів точно має буде привітати нас всіх, що ми живемо в чудовий час. Коли ми свого часу ще болювали там за Динамо, є такі люди, які в цій залі, які в 90-х, які половині болювали за Динамо Київ, ходили на стадіон. Є люди, які дуже багато, зовсім молоді, зовсім юні, які вже там, які, ну, тільки там рік, можливо, два. І на сцені, ну що, друзі, від вашої прикриві області я хотів би запросити на цю сцену. Зустрічайте, в цьому номер київського Динамо. Бенедин! Бенедин! Зустрічайте! Добрий вечір. Ну, зробіть оплески, давай, вечір. Шановні друзі, зустрічайте голкіпер київського Динамо Георгій Пущов! Да, у нас есть джентльмен. Ви готові? Віктор! Циганков! Віктор Циганков, вже зустрічайте! Так, ну що, друзі, ваші області, київське Динамо, хлопці, ну, з одного боку, я так розумію, зараз 7 вечір, зараз тренування київського Динамо чи ні? Чи зараз всі чим почувають?